В Угорщині затримали 64-річного одесита, капітана теплохода «Вікінг Сайджан». Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на угорську поліцію. Йдеться про трагедію на Дунаї, яка сталася у Будапешті. Судно з українським капітаном на швидкості врізалось в екскурсійний катер. Човен у цей час був навпроти будівлі угорського парламенту. Після зіткнення він перекинувся та затонув. На борту катера перебували 33 туристи з Південної Кореї та 2 члени екіпажу. Наразі відомо про загибель 7 осіб, ще 21 людина вважається зниклою безвісти. Пошуки ускладнює сильна течія річки. Одесита підозрюють у службовій недбалості, що спричинила масову загибель людей.